Так, Міллі, що тут? Моя сусідка непритомна. Пульсу немає. Не знаєте, у дівчинки є ще якісь родичі? Ще родичі? Я не можу собі дати ради. Та наберися вже розуму. Давно час. Гей, Мюзік. Я твоя сестра. У неї є лише ти. Тихо, Мюзік! Заходь вже! Привіт. Я не знаю, що робити я. Мюзік, це я, Ева. Я ваш сусід. Живи у нас. Вона розуміє геть усе, що їй кажуть. Коли тобі добре, тисни тут. Я сумна. А ти, бачу, дотепниця. Вона бачить світ інакше, не так, як ми. Поплескаємося трохи? У тебе все вийде. Я допоможу їй, бо вона допомагає мені. Дотепер я не вміла любити, а її люблю.